Про події війни говорить Стратком. На завершення 75-го саміту НАТО у Вашингтоні ухвалили український договір. Цей документ став доповненням до спільної декларації G7, погодженої рік тому на попередньому саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вільнюсі. Загалом до неї приєдналися вже 32 учасники. Цей договір став складовою нової стратегії альянсу по відношенню до України, яка отримала назву «Міст до НАТО». Про нього під час підписання згадав президент США Джо Байден. Ми будуємо міст до НАТО для України, шлях, який веде до членства. Цей договір є однією з основних складових цього процесу. Те, що відбувається в Україні, має значення для всієї Європи та світу. Ми захищаємо і власну свободу та майбутнє. Підписаний український договір ставить за мету прискорення колективних зусиль і задоволення всеосяжних потреб України у сфері безпеки. У ньому держави-підписанти зобов'язуються підтримувати нагальні потреби України, у тому числі шляхом продовження надання допомоги у сфері безпеки, проведення навчань, постачаючи сучасну військову техніку, а також допомагаючи в розвитку оборонної промисловості. Документ передбачає прискорення допомоги з розбудови сил оборони України. Для цього до 2027 року кожні 6 місяців контактна група з питань оборони України буде скликатись на рівні міністрів для перегляду і затвердження дорожньої карти розвитку. Ще один пункт договору передбачає, що після завершення нинішніх бойових дій і у разі майбутнього збройного нападу Росії на Україну, країни оперативно мають зібратися на найвищому рівні для визначення відповідних кроків на підтримку України, включаючи надання швидкої і сталої допомоги у сфері безпеки та накладення на Росію економічних та інших санкцій. Робота над українським договором тривала рік і наразі, за словами Володимира Зеленського, цей документ є успіхом для України, оскільки він розвиває нашу архітектуру безпеки. Я вдячний вам, вашій команді, адміністрації, Конгресу, всім американцям за рішучу підтримку України. Ми разом рятуємо життя нашого народу, разом захищаємо українську незалежність і свободу. Нинішні історичні вчинки вбережуть увесь світ від схожих війн. Маємо справедливо завершити цю війну і повернути мир так швидко, як це можливо. У Вашингтоні також відбулась двостороння зустріч президента України Володимира Зеленського з президентом США. Під час неї було оголошено, що Сполучені Штати надають новий, вже 61-й, пакет військової допомоги Україні на суму 225 мільйонів доларів. У ньому анонсована раніше батарея ППО «Петріот», а також протиповітряні та протитанкові ракети, артилерійські снаряди калібрів 105 і 155 мм, боєприпаси до систем «Хаймарс» та інше озброєння. Увечері 11 липня окупанти атакували Україну із літаків стратегічної авіації 5 крилатими ракетами повітряного базування типу Х-101. Пуски відбулися із Саратовської області РФ, а протягом ночі 19 ударними БПЛА типу Шахет-131-136 та безпілотниками невстановленого типу із районів Краснодарського краю та Курської області РФ. Основний напрямок удару – Старокостянтинів. Про це повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. До відбиття повітряного нападу противника залучались винищувальна авіація, зенітні ракетні підрозділи повітряних сил, мобільні вогневі групи Сил оборони України та підрозділи радіоелектронної боротьби. В результаті протиповітряного бою ракети було збито у Хмельницькій, Сумській та Черкаській областях. Також протиповітряною обороною збито 11 шахедів та безпілотників невстановленого типу у Миколаївській, Київській, Вінницькій, Хмельницькій, Херсонській та Сумській областях. Решта 8 безпілотників локаційно втрачено. Ймовірно, з метою перевантаження протиповітряної оборони ворог використовує імітатори ударних БПЛА. Інформація щодо постраждалих та руйнувань не надходила. У разі виявлення підозрілих предметів просимо самостійно не вчиняти жодних дій, а терміново повідомляти про їх місцезнаходження поліцію, ДСНС чи місцеву адміністрацію, повідомив командувач повітряних сил ЗСУ генерал-лейтенант Микола Олещук. Перші 18 українських самохідних артилерійських установок 2С-22 «Богдана» надійдуть на потреби Сил оборони найближчими місяцями. Про це повідомило Міністерство оборони Данії, яке фінансує їх виробництво. Данці зазначили, що допомога у виробництві саме цієї зброї ґрунтується на рекомендаціях Міністерства оборони України та Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. Як заявив глава оборонного відомства Данії Троельс Лунд Поульсен, подібні домовленості мають очевидно
очевидні логістичні переваги та водночас сприяють розбудові оборонної промисловості в Україні. Я сподіваюся, що більше країн наслідуватимуть данську модель закупівель в Україні. Можливості українців виробляти обладнання є більшими, ніж фінансування, яке вони мають зараз, заявив глава Міноборони Данії. Нагадаємо, що самохідна артилерійська установка «Богдана» стала першою українською САУ, розробленою під стандартний для країн НАТО калібр 155 мм. Вперше вона була продемонстрована у 2018 році, а її серійне виробництво розпочалося 2022 року. Швидкострільність «Богдани» становить 6 пострілів на хвилину. Мінімальна дальність вогню – 780 метрів. Максимальна, в залежності від снаряда, сягає від 42 до 60 кілометрів. США та Німеччина запобігли російським планам вбити Арміна Папергера, генерального директора виробника зброї «Рейнметал», що постачає озброєння в Україну. Про це повідомив телеканал CNN. За організацією замаху стоїть Росія. Коли США дізналися про ці наміри, то повідомили Берлін, чиї служби безпеки змогли захистити Папергера та зірвати вбивство. Цей замах мав стати одним із серії російських планів вбивств керівників оборонної промисловості по всій Європі, які підтримують військові зусилля України. Тут варто нагадати, що раніше були скоєні два замахи на життя болгарина Еміліана Гебрева. Він очолює компанію «Емко», яка виробляє кулі та снаряди, які поставляються до України. У свою чергу, генеральний директор «Рейнметал» був очевидною мішенню. Ця компанія є найбільшим і найуспішнішим німецьким виробником життєво важливих 155-мм артилерійських снарядів, які стали ключовою зброєю в українській війні. До того ж, найближчими тижнями компанія має відкрити в Україні завод з виробництва бронетехніки, що, за словами одного з джерел, знайомого з розвідданими, викликає глибоке занепокоєння в Росії. Рада національної безпеки США відмовилася коментувати існування російської змови і попередження Німеччини. Але речниця Ради Едріан Вотсон зазначила: посилення підривної кампанії Росії – це те, до чого ми ставимося надзвичайно серйозно і чому приділяємо особливу увагу впродовж останніх кількох місяців.